Академія культури і мистецтв буде у Закарпатті. Заклад вищої освіти створять на базі Ужгородського інституту культури та мистецтв. Таке рішення підтримали депутати Закарпатської обласної ради одноголосно. Щодо назви була пропозиція імені Олександра Духновича. Вирішили довивчити, а от очолить її Наталя Шетеля. Керівниця обіцяла працювати на розвиток освіти у краї. Новостворена установа, куди буде об'єднано Ужгородський інститут культури і мистецтв, а також комунальний заклад, Центр підвищення кваліфікації працівників культури. Це надзвичайно така хороша, приємна подія для Закарпаття, адже буде здійснюватися підготовка трьох рівнів – і фахова передвища освіта, і бакалаврат, і магістратура, і все в рамках однієї галузі – це культура і мистецтво. Мета одна – це збереження нашої культури, нашого мистецтва, це є примноження традицій, це є виховання кваліфікованих кадрів у сфері культури для нашої Закарпатської області, та й, зокрема, для України. І будемо надіятися, що Академія культури і мистецтв буде процвітати і прославляти наш славетний, талановитий, срібний край. Дискусійним було питання готовності закладів освіти до навчального року офлайн. Мова про безпеку дітей, а саме облаштування сховищ та укриттів. Очільниця профільного департаменту запевнила, підготовка йде повним ходом. Співпрацюють з громадами краю. Час є розпорядження голови обласної військової адміністрації пана Микити про те, що всі школи мають пройти відповідне обстеження на предмет безпекової діяльності. Тому що без саме створення безпечного середовища ми не зможемо розпочати успішно і якісно освітній процес 1 вересня. Станом на сьогодні із 586 шкіл, майже вже більше половини шкіл, це 431 школа, пройшли такі етапи, але на превеликий жаль, ми ще не отримали даних для того, щоб підтвердити, що дійсно ці укриття дозволяють нам працювати в режимі офлайну. Будемо сподіватися, що до 15 серпня, як термін був визначений головою обласної військової адміністрації, ми будемо мати більш таку розгорнену картину. 120% перевиконання обласного бюджету. Про це відзвітував очільник департаменту фінансів. Усе завдяки функціонуванню релокованого бізнесу у краї. Кошти підуть на підтримку ЗСУ та потреби закарпатців. Зокрема, дофінансували стратегічний на сьогодні об'єкт для всієї України – міжнародний аеропорт Ужгород на 26 мільйонів гривень. Вирішували долю Ужгородської дитячої залізниці та Боржавської вузькоколійки. Ми можемо бути свідками втратити цю дорогу і взагалі цю залізницю, да, яка сьогодні може функціонувати між берегом Виноградова, Міршавою, так, ну, проміжних станціях, спостерігати, як вона втрачається, якусь участь прийняти, щоб її зберегти. Ми, як закарпатці, хотіли би її зберегти, але почали цей шлях. Бюджет утримання залізниці складає 7 мільйонів в рік. Із них 3 мільйони – це податок за землю місцевим громадам. Я зібрав всіх голів ОТГ. І кажу, шановні друзі, ми, якщо ви відмовитеся, да, то нам треба 4 мільйони, щоб вона їздила. Як транспорт для перевезення пасажирів, вона не є функціональною. Ці кошти не потрібно на це витрачати. Ця залізниця може використовуватися в двох етапах. Це туристична промоція для регіону, який вона охоплює, і це вантажні перевезення, наприклад, зільниці вугілля, яке на цю зиму буде дуже ліквідним продуктом. І його будуть возити в Виноградов, Берег, перевантажувати. Там мінімальні витрати на перевезення. Поїзд, який тягне з собою 12 платформ, витрачає літр на кілометр дизельного палива. Кадрові призначення, нагороди, майнові рішення, припинення повноважень депутатів ОПЗЖ та інші питання обговорювали депутати. А також запити щодо вирішення нагальних проблем життєдіяльності громад краю. Майже 40 питань порядку денного розглянули на урочистій сесії у День української державності.